На базі волонтерського центру «Рух підтримки закарпатських військових Виноградів» розгорнули пункт незламності. Після заклику президента про створення таких пунктів спільно з Виноградівською міською радою та громадською організацією «Любов плюс любов», буквально за один день нами було організовано такий пункт, пункт незламності, облаштовано першочергові потреби, забезпечення засобів зв'язку, тепла, обігрів і так далі. Це база волонтерського руху, рух підтримки закарпатських військових. Тут вона постійно працює, тому було так і вирішено, що саме на базі цього волонтерського центру, що був започаткований пункт незламності. Таких діє у Виноградові на даний момент вже три в самому місті. Щодня з 10 до 18 години кожен охочий може прийти зігрітися, зарядити мобільні пристрої, скористатись інтернетом чи просто випити теплого чаю та кави. Є в нас локація, де можна зарядити телефони, шнури з різними виходами і переноски, якщо зарядити телефони. Локація, де для діток можна трохи там сісти, помалювати, бо в принципі дітки теж приходять з мамочками. Так, що можна чаю випити гарячого, три в одному капучино, водичку. Так само тут печенюшка, трошки солодкого. А тут таке зробили для дітей локацію, де можна посидіти, погратися, ігрушки і такий коврик маємо, який з підігрівом, щоб було трошки тепліше. Пледи, сісти, і аптечка, така міні-аптечка, що першої необхідності. Безперебійний доступ до інтернету тут забезпечує система Starlink, а в разі відсутності електроенергії використовують генератор. Таким чином, спільними зусиллями ми дбаємо про кожного, хто має потребу в допомозі, і намагаємось якомога більше там допомогти. І так само будемо досконалювати і наш пункт незламності вже на майбутнє. Всього у місті Виноградів облаштували три такі пункти.